На гарячому затримали волинянина, що торгував зброєю. Мешканці Іваничівського району спіймали під час спроби продажу пістолета «Револьвер» та набоїв до нього. А також в нього знайшли 450 набоїв для стрільби з автомата АК-47. Нині ділку вручили підозру у незаконному придбанні та збуті вогнепальної зброї та бойових припасів. За подібні витівки чоловіку загрожує від 3 до 7 років ув'язнення.